Серед цих вікових стін ми знаходимо свідчення минулого. Ось, наприклад, напис «Петрові». Ви колись взагалі задумувалися, як звучить голос, якому 1000 років? Не той книжний голос літописців, а справжній, живий голос людини, яка просто прийшла до храму і захотіла залишити свій слід. Більшість із нас звикли думати, що історія мови – це нудні параграфи в підручниках про спільну колиску чи якісь там певне відгалуження. Але істина не в книжках, які переписували цензори. Істина на цих стінах. Подивіться на це графіті. 11 століття, Софія Київська. Тут надряпано «Господи, помози рабові своєму Петрові». Зупиніться на секунду. Не Петру, не Петрус, а саме Петрові. Це закінчення «ові» – це не просто граматична деталь, це ДНК, це маркер, який відділяє українську мову від усіх сусідніх народів. Уже тоді, коли на місці майбутньої Москви ще квакали жаби. Це живий доказ того, що ми не виникли, так би мовити, у 14 столітті, як люблять розповідати імперські міфотворці. Ми вже тоді говорили так, як говоримо сьогодні. І саме з цього моменту починається наша велика битва. Битва за право називати речі своїми власними іменами. Хоча давні літописи писалися церковнослов'янською, справжній дух народу жив в іншій, живій мові, що розквітла тут. Нас десятиліттями годували теорією про давньоруську мову, таку собі стерильну, однакову для всіх суміш. Але це була мова канцелярії та церкви, а люди. Люди на вулицях Подолу чи Вишгорода кликали один одного – брате, княже, друже. Вони використовували кличний відмінок. Вони казали прізвище, а не фамілія. Вони казали діти, а не ребята. Знаєте, чому це важливо? Бо мова – це контур ідентичності. Якщо ви контролюєте те, як людина розмовляє, ви контролюєте те, як вона думає. Імперії завжди це розуміли. Саме тому історія української мови – це не історія лагідного розвитку. Це історія хірургічного втручання, хірургічної точності. Це історія 134 офіційних заборон, циркулярів та указів. 134 за всю історію української мови. Це історія того, як мову намагалися не просто вбити, а підмінити її органи на чужорідні. Щоб одного дня ми прокинулися і не впізнали самих себе. Сьогодні у відео ми пройдемо цим мінним полем, ми розберемося, чому Петро І так боявся українських букварів, що наклав на них вето, яке тривало століттями. Ми заглянемо в таємні архіви 1930-х років, де лінгвісти в кабінетах НКВС буквально вирізали з наших словників десятки тисяч слів, замінюючи їх на кальки. Ми дізнаємося, чому одна літера «Г» стала для сталінського режиму небезпечнішою за цілу дивізію. Повторите за мною. Централізація, індустріалізація. Централізація, індустріалізація. Це не буде лекція з філології, це буде розслідування найбільшого культурного злочину в історії Європи. Як з великої мови, якою писали конституції та перекладали Біблію, намагалися зробити сільське наріччя. І головне, як попри це все, в нашій мові вдалося вижити. Ви готові побачити справжні контури історії, які зазвичай залишаються в тіні? Тоді почнемо з самих витоків. Чому філологія – це насправді геополітика? І чому те, як ви відмінюєте слово «брат», колись вирішувало долю цілого народу? Переходимо до першої великої заборони, яка змінила абсолютно все. Давайте на хвилину відкладемо історичні події і візьмемо філологію як нашу головну зброю. Нас довгі роки переконували, що українська мова – це такий собі зіпсований польською мовою варіант російської, що виник десь у 14-15 столітті. Але граматика не бреше, вона безжальна. Подивіться на кличний відмінок, про який я згадував у вступі. Брате, княже, Києве – це не польський вплив, це унікальна архаїчна фіча, яка була в санскриті, є в латині, в грецькій мові. Вона була в тій самій давньоруській мові, але вона зникла в російській, перетворившись на простонародну форму типу брат. А в українській вона збереглася як жива органічна частина нашого мовлення. Чому? Бо наша мова не відгалуження якоїсь певної мови, вона прямий спадкоємець найдавніших індоєвропейських форм, які розвивалися на цій землі тисячоліттями. Або візьмемо чергування ОЕ. В закритих складах. Ми кажемо стіл, але якщо провідміняти, це буде стола.
Це складний фонетичний процес, який відбувався в 12-13 століттях, коли Московія як геополітичного суб'єкта ще навіть не існувала. Ці процеси – це як відбитки пальців на злочинці, які доводять, що наша мова сформувалася самостійно задовго до того, як з'явилися ті, хто сьогодні намагається її, так би мовити, захищати танками. І ось вам ще один залізобетонний факт, який руйнує імперську казку про якісь там вигадані уявні братні народи. У філології є таке поняття, як лексична близькість. Якщо ми порівняємо словниковий запас, то побачимо шокуючу картину. Українська мова найбільше спільних слів має саме з білоруською, близько там 84%. Далі йдуть польська 70%, сербська та словацька. А що ж ви подумаєте з російською? З російською ми ділимо лише близько 62% лексики. Щоб ви розуміли масштаб, різниця між українською та російськими мовами за словниковим запасом більша, ніж різниця між іспанською та італійською, або між данською та норвезькою. Ми не діалект, ми окрема планета в слов'янському космосі. І саме ця окремішність стала загрозою для нас. Бо якщо є якась окрема мова, значить є окрема культура. А якщо є окрема культура, значить може бути окрема держава. І тому імперія цього ніяким чином терпіти не могла, і тому вона нас постійно знищувала. Системний лінгвоцид розпочався не з мовних заборон у школах, а з того місця, яке контролювало душі з церкви. Битва за мову розпочалася як битва за віру. 1686 рік Київська митрополія підпорядковується Московському патріархату, це була точка неповернення. Москва зрозуміла, щоб контролювати Україну, треба контролювати те, як кожен українець молиться. До цього Київ був центром слов'янського книгодрукування. Книги, надруковані в Києві та Чернігові, були еталоном якості. Але вони були надруковані живою українською редакцією церковнослов'янської мови. І, звичайно, що Москва цього боялася, тому вона пробувала це знищити і переробити це все заборонити. 1622 рік спалення в Москві Євангелія Учительного Кирила Ставровецького. Чому? Бо в ньому були українські слова, які спотворювали московський стандарт. Але справжній терор розпочався трошечки пізніше за Петра І. У 1720 році він видав указ, який на перший погляд здавався навіть певною мірою невинним. Він забороняв друкувати нові книги українською мовою. Дозволялося лише, так би мовити, ісправляти українські віддання під якийсь там певний встановлений російський взірець. Це була геніально жорстка стратегія. Уявіть, ви не можете надрукувати буквар для своєї дитини своєю рідною мовою. Все, що виходить з друкарень Києво-Печерської лаври, проходить через жорстку цензуру в Петербурзі, де московські цензори виправляють малоросійські наріччя. Але Москва пішла набагато далі. Вони заборонили ввозити українські книги з-за кордону. Вони закривали школи, де вчителювали українською. Вони витісняли українську мову з вищої освіти, роблячи Києво-Могилянську академію повністю російськомовною. Мета була дуже проста – зробити так, щоб українська мова асоціювалася лише з неосвіченим селянством, зробити її мовою, так би мовити, другого сорту. Якщо Бог не говорить українською, то й інтелігенція, звичайно, що не повинна також говорити українською. Це було перше велике відлучення українців від власного культурного та духовного коду. І це була лише прелюдія до великого жаху 19 століття. Ви бачите цей контур? Це контур ізоляції. Мову закрили в церкві, потім в селі, але вона вижила. Як саме? І яка подія в 19 столітті змусила імперію так злякатися, що вона видала укази, які забороняли навіть співати українські пісні. Переходимо до епохи Тараса Григоровича Шевченка та Валуївського циркуляру. На початку 19 століття імперська інтелігенція в Петербурзі була спокійна. Для них українська мова – це такий собі, якийсь просто співучий фольклор, мова домашнього вжитку, кумедних анекдотів та там просто якихось селянських пісень. Але раптом стається те, чого ніхто не очікував. З'являється Кобзар. Постать Шевченка стала для імперії справжньою ядерною зброєю. Чому? Бо він показував, українською можна писати не лише про свині та гарбузи, а про свободу, про Бога, про філософію, про державність. Мова перестала бути етнографічною цікавинкою. Вона стала політичною заявою, і саме тоді в кабінетах міністрів почали готувати плани остаточного вирішення українського питання. Вони зрозуміли, якщо не зупинити розвиток української мови і літератури зараз, завтра ми отримаємо повноцінну націю, яку неможливо буде втримати в межах їхньої клятої імперії.
У 1863 році міністр внутрішніх справ Петро Валуєв видає свій знаменитий таємний циркуляр. Це був шедевр імперського цинізму. Вдумайтеся в цю фразу: не було, немає і бути не може. Це не просто заборона, це проба скасувати саму реальність. Якщо чогось не може бути, значить тих, хто цією мовою говорить, теж не існує. Але чому саме 1863 рік? На це було дві таких головних ключових причини. Перша – чергове польське повстання. Імперія панічно боялася, що українці приєднаються до боротьби за незалежність. Друга, і вона ключова для нашого дослідження, Пилип Морачевський закінчив переклад Нового заповіту українською мовою. Імперія злякалася Біблії. Чому? Бо якщо селянин прочитає Святе Письмо рідною для українця українською мовою, він зрозуміє, що він людина, рівна царю, а не якийсь там просто православний кріпак. Валуєвський циркуляр заборонив саме духовну та навчальну літературу. Мова офіційно, скажімо так, її почали виганяти зі шкіл та церков, її знову спробували загнати просто в хлів. Якщо Валуєв підрізав, так би мовити, візьмемо в лапки, підрізав крила, то Олександр II у 1876 році вирішив перерізати горло. Емський указ – це документ, аналогів якому немає в світовій історії. Це був акт тотальної культурної війни. Що він забороняв? По-перше, друк будь-яких книг українською, навіть оригінальних творів. Друге, ввезення українських видань за кордон. Так, вони вже тоді були, скажімо так, упускали залізну завісу, але все ж таки це до кінця, так би мовити, повністю заборонили. Третє. Театральні вистави. Українським акторам забороняли виходити на сцену з рідним для них словом. І найабсурдніше – заборона друкувати ноти з українськими текстами. Ви тільки вдумайтеся, вони боялися навіть українських пісень. Тоді виник такий феномен, як яришка. Це були українські слова примусово, які записували російською абеткою. Замість «ще не вмерла» писали «ще не вмерла». Це було справжнє лінгвістичне знущання, мета якого – зробити мову візуально потворною та нечитабельною. Тобто вони писали «щ», наша українська літера, «ч» і «е». Тобто вони, так би мовити, викривлюючи оце написання замість двох літер «щ», додавали всерединку літеру «ч». Воно візуально важко на це, так би мовити, дивитися, прочитати, вимовити. Тобто вони пробували викручувати, повністю ламати слова, які вони вважали для себе загрозливими. І відповідності українець мав почуватися, власне кажучи, чужим у своєму власному алфавіті. Але тут стався, так би мовити, візьмемо в лапки бах, сучасне слово сленг у системі імперії. Заборонивши мову в Києві, вони не врахували, що є Галичина. Мова переїхала, так би мовити, до Львова, до Відня, до Женеви. Саме там почали друкувати те, що було заборонено тут, на жаль, на Україні. Українська інтелігенція, Драгоманов, Франко, Леся Українка перетворили мову на високу європейську культуру саме всупереч цим всім заборонам. Імперія хотіла зробити українську мову селянським діалектом, а отримала, скажімо так, зовсім протилежну – модерну інтелектуальну зброю спротиву. Але найстрашніше було ще, на жаль, попереду. У 20 столітті на зміну указам царів прийдуть розстрільні списки та хірургічні втручання в саму структуру мови. Ви думали, що заборона друкувати ноти – це був пік безумства? Ні. Зараз ми переходимо до найбільш моторошної частини, до 1930-х років. Епохи, коли мову не просто забороняли, її почали каструвати зсередини. Чому радянська влада вирішила вбити літеру «Г»? І як виглядали розстріляні словники? Про це в наступному блоці. Після розпаду Російської імперії українська мова отримала хоча і коротку, але дуже необхідну і неймовірно потужну відливу. 1920-ті роки – епоха українізації. Радянська влада, намагаючись закріпитися, так би мовити, на неспокійній околиці, дозволила мові дихати. Це був вибух. Поети-футуристи, наукові інститути і, нарешті, Харківський правопис 1928 року. Відомий як Скрипниківка. Це був момент, коли українська мова офіційно оформилася як сучасна, європейська та абсолютно самодостатня система. Вона була логічною, вона мала свої унікальні правила, які дистанціювали її від російської та польської. Але саме ця самодостатність і стала смертним, на жаль, вироком. Сталін зрозумів, українізований українець – це людина, яку неможливо розчинити в радянському народі. У 1933 році одночасно
з, власне кажучи, тим періодом відбувався голодомор на Україні, розпочався, так би мовити, голодомор лінгвістичний. Головним катом мови став такий собі Андрій Хвиля. Його завдання було дуже простим – очистити українську мову від націоналістичних перекручень. І першою жертвою стала вона – літера Г. Чому Радянський Союз так ненавидів одну маленьку літеру? Все досить просто. Літеру Г, вибуховий звук Г, це був місток до латиниці та європейських мов. Вона дозволяла правильно транслітерувати іноземні прізвища, там, допустимо, Гете, Гегель, і розрізняти питому українські слова ґрунт, гано. Її вилучення – це була символічна кастрація. Нам примусово нав'язали російську фонетику, де звук Г та Х англійською не розрізняється так чітко. Це був перший крок до того, щоб зробити нашу мову молодшою сестрою, яка в усьому має наслідувати старшу. Але справжнє жахіття коїлося в словниках. У 1930-х, тих же самих роках, НКВС буквально цензурувало словники. Спеціальні комісії вишуковували слова, які надто відрізнялися від російських. Їх оголошували штучними, націоналістичними або архаїчними і замінювали на кальки. Подивіться на ці приклади, це ж справжня хірургія. Давайте перше, що візьмемо, наприклад, там було слово аркуш, стало лист, бо в російський лист. Було філіжанка, допустимо, кави, стало чашка просто. Було литовище, стало аеродром. Було відсоток, стало процент. Оце найчастіше, якщо взяти старших людей, старших там зараз за сучасні там, не знаю, 50 років, оце дуже сильно в народі, в простому от, використовується процент. Хоча це є калька, бо українською це, власне, є відсоток. Було вагання, стало коливання, від російського колібання. Було навколо, стало вокруг. На певний час навіть намагалися впровадити такі, власне кажучи, форми, як там вокруг і ці от всі якби скальковані слова. Навіть наукову термінологію переписували. У фізиці, хімії, медицині українські назви замінювали на латинські або російські відповідники. Для чого? Взагалі, навіщо це робили? Щоб українець не міг бути вченим, лікарем чи інженером, не знаючи російської мови. Тобто, коли вся література вона на російській, і ви хочете бути, щось добитися в тій імперії, тобто ви змушені знати, вчити, спілкуватися, власне, фахово, там, професійну російську мову, наукову і так далі. Мову примусово позбавляли її інтелектуальної надбудови. Її знову вже вкотре намагалися перетворити на мову пісень просто та танців, непридатну для високої науки. Найстрашніше це те, що за цими змінами стояла кров. Лінгвісти, які створювали скрипниківку, які захищали українську термінологію, були, так би мовити, оголошені шпіонами та ворогами народу. Як це зараз в сучасній путінській Росії, це іноагент, це все напрацьовані методички, витоками з Російської імперії, з Радянського Союзу, це не щось, якийсь ноу-хау, придумане там відповідності тим карликом російським і так далі. Олена Курило, жінка, яка створила базу сучасної української наукової мови, зникла, на жаль, в таборах. Микола Скрипник, який, власне кажучи, і в 1928 році створив цей український правопис, застрелився, не витримавши тиску цього тоталітарної машини. Сотні вчених були розстріляні в Сандармоху лише за те, що вони вірили, українська мова – це не діалект, а самостійна система. Це був лінгвоцид, вбивство мови через вбивство її носіїв та її внутрішньої структури. Радянська влада не просто заборонила мову, вона створила її фейкову копію, максимально наближену до російської, і змусила нас вірити, що це і є якась там вигадана справжня українська. Наслідки цієї хірургії ми відчуваємо досі. Це той самий суржик, це страх говорити неправильно. Це відчуття меншовартості, яку українці носять по сьогоднішній день. Вони чують щось російське, чують тих Булгакових, тих Достоєвських, тих дураків і тої всієї шобола, яке воно і так запозичено то з французької, то з німецької. Вони не були росіянами. Вся їхня та велика, російська культура, крім ведмедів, балалайок, дураків, нічого Росія не винайшла, не придумала. В них немає ніяких винаходів. Вони єдине, що змоглися винайти, це водку, з якою там вся та Росія спивається і так далі. Тобто оцей комплекс меншовартості, це точно треба забирати, бо це і тільки в тих людей, які
Вони не знають свого українського, вони цураються української і мови, і культури, звичаїв, вони свого не знають, тому вони десь в голові досі от мають того раба перед там якомусь, я не знаю, російською мовою і тим всім нав'язуванням, тою всією пропагандою. Нас вчили, що українська – це для села, а російська – це для міста та кар'єри. Але чи вдалося їм завершити цей процес? Чи вдалося остаточно стерти ті контури історії, про які ми, власне кажучи, говоримо? Як мова, яку століттями кастрували, забороняли та розстрілювали, змогла не просто вижити, а стати символом спротиву, який сьогодні знає весь світ. І чому сьогодні кожен український відмінок – це постріл у відповідь. Про це ми, власне кажучи, спілкуємося далі, тому додивіться це відео до кінця. Якщо ви ще не підписані на канал Контури Історії, обов'язково підпишіться. Мене звати Назар, я є автором цього каналу. Поставте вподобайку даному відео і долучайтеся до підтримки українського ютубу, української мови, культури. Можете донатом фінансово підтримати випуск нових відео. Наперед всім дякую, хто має бажання, хто має можливість долучатися. Коли в підрадянській Україні за літеру Г можна було отримати термін, а словники переписували цензури в цивільному. Українська мова знайшла свій прихисток за океаном. Це унікальний історичний прецедент. Діаспора в Канаді, США та Аргентині фактично законсервувала українську мову зразка 1920-х років. Знаєте, чому це важливо? Бо коли ми сьогодні відкриваємо канадські підручники чи газети тих часів, ми бачимо там справжню живу мову, не скалічену радянськими реформами 1933 року. Там етнографія, а не етнографія. Там діалог, а не діалог. Діаспора довела, мова може жити без держави, якщо мова живе в серцях людей. Вони будували школи, рідна школа англійською, ну там, якщо брати переклад, раніше, ніж будували власні будинки. Це був, так би мовити, інтелектуальний Ноїв ковчег, який, скажімо так, який оцей ковчег, він перевіз наш культурний код крізь шторм тоталітаризму. А що відбувалося в цей час в окупованій Україні? У 1960-х роках з'явилося покоління, яке відмовилося бути німим. Це були шістдесятники. Для них перехід на українську мову в русифікованому Києві чи Харкові був не просто зміною звички. Це був акт вищої політичної мудрості та хоробрості. Василь Стус казав: «Народи мій, до тебе я ще верну». Його вбили в таборах за вірші, просто за слова. Задумайтеся, потужна ядерна імперія так боялася поета, що згноїли його в карцері в концтаборах. Чому? Бо Стус повертав українській мові її справжню вагу філософського, глибокого, екзистенційного інструменту. Він довів, українською мовою можна не лише співати про садок вишневий, а й кричати про несправедливість Всесвіту. Шістдесятники стали тим містком, по якому мова перейшла з музейного фольклору в сучасний дисидентський рух. Сьогодні ми спостерігаємо те, чого імперія боялася найбільше. Масовий свідомий перехід на українську. Це вже не лагідна українізація, це цивілізаційний вибір. Після 2014 року, особливо після 2022 року, мова стала маркером свій-чужий. На фронті українська мова – це буквально питання життя і смерті, засіб розрізнення в нічному бою. Ми повертаємо свої слова. Ми знову кажемо литовище замість аеропорт. Ми повертаємо літеру Г у свої назви. Ми вчимося відмінювати брата і друже. Те, що намагалися, так би мовити, випалити 400 років, відродилися за буквально десятиліття. Виявилося, що корінь нашої мови набагато глибший за будь-який імперський каток. Українська мова – це не просто засіб комунікації. Це літопис нашого виживання. Кожна заборона, кожен циркуляр, кожна репресована літера – це шрам на тлі нашої нації. Але саме ці шрами зробили нас тими, ким ми є сьогодні – незламними. Коли ви сьогодні обираєте українську в налаштуваннях телефона, коли ви направляєте друга до українського, і ви виправляєте свого друга, який каже процент замість відсотка, або коли ви просто слухаєте це відео, ви продовжуєте справу тих невідомих киян, які дряпали Петрові на стінах Софії 1000 років тому.
Ми не просто вижили, ми перемагаємо в цій битві за слово. І контури нашої історії сьогодні чіткі як ніколи. Вони окреслені нашою мовою. Це був канал Контури історії. Знайте своє минуле, щоб будувати майбутнє. Напишіть у коментарях, яке заборонене або, можливо, забуте українське слово є вашим улюбленим. Давайте разом повертати нашу лексику в обіг. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і пам'ятайте, мова має значення. До зустрічі в наступних відео.